Прогноз погоди на 23 жовтня, неділя. Схід сонця – 7 година 20 хвилин. Захід – 17 година 51 хвилина. Місяць у Леві. Продовження 23-ї місячної доби. За народним календарем, 23 жовтня відзначається День пам'яті преподобного Амвросія Оптинського. Цього дня наші пращури спостерігали за місяцем. Його роги погоду передвіщали. Роги місяця вказують у той бік, звідки чекати вітрів. Якщо роги на північ, незабаром зимі бути, і сніг ляже насухо. На південь скорої зими не чекай, буде сльота до Казанської, 4 листопада. А ось якою буде погода 23 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 23 жовтня 2016 року у Миколаєві та області з самого ранку хмарно, без опадів. Вітер східний – від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 769 міліметрів тутного стовпчика. Вологість повітря – 65%. В Миколаєві нічна температура плюс 4 градуса, а в день – 11 градусів тепла. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці. Вночі прогнозується плюс 4-7, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 9-11 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!